Парламентарі завтра знову спробують підтримати антидискримінаційну поправку до Трудового кодексу, без якої Україні неможливо отримати безвізовий режим з Євросоюзом. Також у планах депутатів і розгляд законопроекту про зниження ренти на видобування газу. Окрім цього, завтрашній день у Верховній Раді має стати днем економічного розвитку. Депутати планують розглянути низку важливих економічних документів. Серед них закон про скасування мита на завезення обладнання для деревообробної промисловості. Разом із мораторієм на вивезення кругляка ця норма допоможе відродити галузь і створити десятки тисяч робочих місць, каже голова Комітету з промислової політики Віктор Галасюк. Також розглядатимуть і важливий законопроект для металургів, який має вирішити проблему забезпечення сталеварів брухтом. Для цього хочуть суттєво обмежити продаж брухту за кордон. Мінекономрозвитку зі свого боку пропонує запровадити мито на експорт брухту, але поки жодних результатів немає. Сьогодні існує ручний режим, який є, несе суттєві корупційні ризики, який є таким, який спричиняє періодично дефіцит металургійної сировини для українських виробників. І це є абсолютно неприпустима ситуація, ми будемо її виправляти. В будь-якому разі ми зробимо все для того, щоб українська промисловість, в тому числі українська металургія, розвивалась, сплачувала податки в український бюджет, створювала нові робочі місця,